Нас зареєструвати. 64, 30. Що? Дуда Ігор Микитович там є? Зато Степан витворяє. Хвилину реєстрації. Нашої етнографічної групи і застовбити за українцями пріоритети, які сягають далеко на захід. Отже, це етнографічна група лемків, які сягають далеко за Попрат, впираються своїми коренями історичними в високі Татри. Отже, ми сьогодні маємо керуватися абсолютним розумом, керуватися своїми державницькими амбіціями і бути абсолютно ціленаправленими, що стосується наших світлих думок. Ми повинні чітко висловлюватися, що стосується теми, бути максимально зібраними і з великою повагою відноситися до русинсько-лемківської історії. Адже це наші українські пракорені, на яких розбудовується і формується українське суспільство. Віримо в те, що це в майбутньому могутня держава. Отже, сьогоднішня наша наукова конференція повинна скріпити наші наміри. Я вітаю сьогодні членів президії Світової Федерації, наших друзів з Словаччини, Польщі, це пана Івана Лабу, це пана Штефана Клапика, це голова Всеукраїнського товариства Лемківщина, пан Олександр Виногринович, і вас, шановне панство, доповідачі, професори і науковці, і вас, дорогі гості. Бажаю вам плідної праці на благо нашої великої української культури. Шановна конференція, дозвольте покликати до президії наступних осіб. Це пані Євча Юдіту Берталонівну, представника Закарпатської обласної державної адміністрації, відділу у справах національностей. Просимо. Прошу голову Всеукраїнського товариства Лемківщина пана Олександра Венгриновича.
Прошу члена колегії Всеукраїнського товариства Лемківщина, члена Національної спілки письменників України пана Івана Козака. Попрошу до президії голову Ужгородської обласної організації Всеукраїнського товариства Лемківщина професора Дмитра Семака. Дякую. До привітання просимо пані Юдіту Євчак з нагоди нашої наукової конференції найщиріші слова. Дякую. Шановні учасники конференції, шановні пані та панове, дозвольте мені щиро подякувати організаторам за запрошення взяти участь у вашому зібранні і від імені Закарпатської обласної державної адміністрації, зокрема відділу у справах національностей, привітати учасників міжнародної конференції «Актуальні напрямки дослідження Лемківщини. Історія, постаті, повід». Те, що місцем проведення цього поважного зібрання стало Закарпаття, очевидно, не є випадковістю. У нашому краї, ми знаємо, вже століттями мирі і злагоді проживають представники різних національностей і народностей та етнографічних груп. Культура та побут українського народу, маючи багато загальнонаціональних рис, і в нас час зберігають певні особливості. І ці особливості виявляються у територіальному аспекті і зумовлені характером історичного розвитку окремих районів України. Формат сьогоднішнього зібрання дає можливість обговорити питання і самодіяльний народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Лемківчанка» із села Зарічева Перечинського району. Триває також постійне поповнення зразками матеріальної культури, етнографічних груп, експозицій Закарпатського обласного краєзнавчого музею, обласного музею народної архітектури та побуту, окремих районних та шкільних музеїв. Я вважаю, і таких прикладів можна би назвати позитивних дуже багато, але я думаю, що у своїх виступах ви на цьому зупинитеся більш конкретно. В свою чергу, я вважаю, що органам державної влади та місцевого самоврядування, розуміючи важливість справи, слід докласти більше зусиль у питанні сприяння громадським організаціям, науковцям, студентам, членам Малої академії наук в організації збору матеріалів фольклорної спадщини етнографічних. Пелюстки відповідають якраз кількості областей України. Дякуємо. До слова запрошуємо голову Всеукраїнського товариства Лемківщина пана Олександра Венфеновича. Шановні друзі, дорогі краяни, я щиро вітаю вас. Будемо рахувати з великою подією у нашому житті. В житті лемків, субетноса українського народу. Це сьогоднішньої конференції. Лемки України сьогодні організовані у Всеукраїнське товариство Лемківщина, яке легалізована в Міністерстві юстиції. В 19 областях в нас сьогодні діють наші осередки. Одні краще, другі гірше, але життя є в нас сьогодні бурхливе. Бурхливе тому, що ми, патріоти, які зібралися тут, піднімаємо це питання, яке нам до болю оце питання стоїть кожен день. Сьогодні лемки в Україні живуть 3 групами. Найбільша група лемків – це є депортовані в 45-х роках, 51-х. Це біля, будемо говорити, біля 500 тисяч. Друга велика група – це є автохтони, які живуть в Закарпатті. І третя група – це 17-18 століття, переселені з Лемківщини, будемо говорити, Закарпаття, з гір наших, Карпатських гір в центральній області України. І сьогодні лемки представлені, оці групи представлені сьогодні на науковій конференції. І це нас тішить, тому що тема лемків сьогодні абсолютно актуальна. Актуальна не тільки тому, що депортація нас поставила на межу зникнення. Це цілий субетнос українського народу сьогодні на межі зникнення. І ми це турбуємося цим, і ми переживаємо це. І ми призиваємо вас
допомогти нам підняти цих десятки тисяч людей, щоб вони мали в серці це, що вони лемки, щоб вони підняли молодь свою, щоб вони могли надихнути на державні чинники, на інше, що сьогодні ми повинні б'ємо в колокола, дзвони, оці, що суб'єктність українського народу, я буду говорити, що один з них не найгірших. Сьогодні він на межі зникнення. Оце наша проблема. Сьогодні ми повинні поставити, що депортація знищила культурну спадщину, яка була на наших теренах Лемківщини, Хомщини, Перемищини. Це також турбує нас, тому що на наших автохтонних землях там сьогодні діють осередки. Але вони не такі осередки, які би ми хотіли. І ми б хотіли, розумієте, дещо змінити у нашій ситуації. Ми хочемо сьогодні, як пані сказала, про державну програму. Це має бути, я думаю, що не тільки нашою громадською задачею, а це має бути державна програма. І обширна державна програма, тому що є факт такий. Сьогодні через депортацію на наших автохтонних землях в Польщі живе надзвичайно мало людей. Сьогодні неабияка ситуація з лемками Закарпаття. Сьогодні асиміляція в Словаччині. Їх щораз і раз менше і менше і менше. Ми розсіяні по всій Україні. Ми не маємо наших земель. Ми втратили свої корені. Оце питання. І ми хочемо оцю програму про збереження культурної спадщини лемків, яка вона була розроблена як державний чинник, вона не діяла, це правда. І ця програма, наскільки мені відомо, в Міністерстві культури, вона знову розробляється. Але програми не будуть діяти, якщо не буде мати бажання і Інститут Президента, і Верховна Рада, і Кабінет міністрів. Тому що ми сьогодні в баталіях війн політичних, а забуваємо про наші народи. Як вони живуть, чим вони дихають, що вони роблять, яка наша історія. Оце наші питання. Я щиро дякую вам, дорогі друзі, дорогі вчені, що ви піднімете оце питання на вищий рівень, на вищий щабель. Ви допоможете нам, ви самі не знаєте, як ви сьогодні своїми доповідями ви піднімете це питання на вищий рівень. Ми сьогодні повинні прийняти резолюцію. Ми повинні сказати, що оця частина українського народу є сьогодні в найгіршому стані. І от сьогодні ми повинні бути почуті у всіх наших засобах маси інформації. Я щиро дякую. Я бажаю плідної праці вам. Я бажаю вам завжди пам'ятати, що лемки є суб'єктність українського народу. І ми це стверджуємо, які б не були вітри, звідки б не було і що б не було. І ми б просили вас допомогти у вижитті з нас, як суб'єктність українського народу. Дякую вам. Слова пана Івана Козака, члена Національної спілки письменників, члена колегії Всеукраїнського товариства Лемківщина. Ще один титул. Я очолюю Перечинське районне громадське об'єднання «Просвіта». А «Просвіта» з лемківськими організаціями дуже плідно працює. І оскільки я бачу, що тут є в залі керівники просвітянського руху, Павло Федака, Павло Чучка, є в нас присутній голова спілки письменників нашої організації обласної Петро Ходанич. І тому я від імені творчої інтелігенції, від імені просвітян нашого краю щиро сердечно вас вітаю, бажаю здоров'я міцного, щастя людського, аби лемківський рід жив у злагоді, без бід, многе благоліт. І аби нас щаслива доля і нашу Україну не минала, як наші чарівні Карпати сонце минає. Дякую. До привітання. Шановні делегати конференції, шановні гості, запрошені, дозвольте привітати вас із початком конференції від спільноти закарпатських лемків, які живуть на своїх віковічних землях. Це від Перечинського і Великоберезнянського району,
Щиро дякую, шановна достойна президія. Вам бажаю, шановні доповідачі, члени президії і гості, активної плідної праці на нашій конференції і з радістю передаю повноваження для ведення нашої наукової конференції пану професору Дмитру Симаку. Шановні делегати і учасники конференції, у нас програма насичена. І прошу, не прийміться глибоко у серце, що десь щось не буде скорочено. Я маю на увазі, що вкладайтеся в цей відведений регламент. Але це не значить, що доповідь повним об'ємом будуть видруковані. Так? Доповідь повним об'ємом будуть видруковані збірами. Так що все це, що ви підготовили, все буде здасте і все це буде видруковано збірами. А за трибуною висловить, так сказати, в коротких тезах ці пункти, які ви вважаєте найважливіші. І в рамках цього регламенту, який тут запланований. Бо іначе ми до першого виступу. Іван Красовський, місто Львів, значить, доповідь лекцій у світлі давньої і сучасної історії і національної пізнавання. Учасники конференції, дорогі друзі. Ну, в зв'язку з тим, це мені і приємно, і трохи хвилююче, що мене обрали на перший фронт. Тема досить обширна, то я думаю, я не буду зловживати часом, але думаю, що може буде потреба трохи полегшити часовий режим для землі в Західних Карпатах з обох сторін Карпатського хребта. Вона займає трохи більше 10 тисяч квадратових кілометрів. Ну, що стосується населення Лемківщини, то не велося такого точного обліку, але рахують дослідники, що десь напередодні Другої світової війни їх було в рамках 1 мільйона осіб. Тепер, напевно, це змінилося, якщо врахувати міграцію і інші країни, Крим, земель Лемківщини, Польщі, України, Словаччини, ну, їх, безперечно, нараховується більше. Яка історія лемків? Ми навіть не повинні логічно до 18 століття називати населення Західних Карпат лемками. Тому що ця назва етнографічна виникла, як я вам розкажу, значно пізніше. Ми їх повинні називати русинами, русами. Справа в тому, що певні історичні дані про заселення північної частини Лемківщини, Галицької частини, яка найбільше вживає цю назву і це оприділення, можна рахувати за згодою істориків з 4 століття. Це була перша така велика міграція населення у ліси Західних Карпат із Сходу, з Придніпров'я. На Україну часто нападали різні племена, і з Придніпров'я багато людей мігрувало в західні землі. Отже, це була перша така міграція, яка зайняла низини річок, кращі поляни для життя. Чи можемо ми взагалі називати населення русинами, чи так, як взагалі просочується в історії поняття білих хорватів?
Я дійсно, щиро говорячи, це моя особиста думка, відношуся досить підозріло до питання про білих хорватів. Немає в історії абсолютно таких точних даних про це, що на території Галичини була держава білих хорватів, що білі хорвати тут були корінним населенням. Справа в тому, що найбільш ймовірно хорвати – це назва умовна, і дослідники часто називали племена слов'янські, залежно від того, де вони осіли, які землі займаються. Над Бугом це були бужани, в степах були поляни на широких полях, ну, в горах це, напевно, були горвати, від гір, горбів, що легше було по тому сказати хорватів. Можливо, раз це білі хорвати, а наші предки рахували сторони світу по кольорах. Білий – це захід, зелений – схід, червоний – південь, чорний – північ, то виходить, що на сході були теж хорвати. Очевидно, якесь плем'я хорватів мігрувало через Україну, через Карпати і опинилось аж по тому на Балканах. Так що це не є, я б сказав, корінним населенням. Ми можемо повністю погодитися з висновками угорського літописця Аноніма, властиво це єпископ Петро, який описує, що при переході Карпатського хребта наші солдати користувалися услугами, допомогою місцевих русів, або, як вони себе називають, русинів. Отже, ясно, що віддавна ця назва існувала на Лемківщині. Фактично, Південна Лемківщина, Закарпаття були заселені значно раніше, і там процес просування племен трохи був інакший, і, можливо, вони більше зв'язані з проблемою так званих білих хорватів. Далі, до речі, справа в тому, що популярність цієї назви була настільки поширена, що в 992 році князь Володимир Великий вирушив в Західні Карпати, щоб приєднати їх до Русі. Що цікаве, що абсолютно Західні Карпати тоді належали до Чеського князівства, ні Чеське князівство, ні самі мешканці Західних Карпат не робили жодного опору, жодного протиставлення княжим, дружинам Володимира Великого. Отже, ясно, що це було явним розумінням про те, що це єдиний народ, єдина культура, і мешканці Західних Карпат дуже приймали активну участь у службі військ князів київських, дворах княжих тощо. Ну, якщо говорити де-факто, це дійсно логічно, це православ'я, бо це християнство східного обряду, візантійського обряду. Але з другого боку, з юридичної точки погляду, православ'я тоді ще не було. Тоді церква була єдина християнська церква, яку очолював римський папа. І роз'єднання церкви пройшло десь більше як через 2 століття після Кирила і Мефодія. Отже, тут така справа, що фактично це насправді умова, ґрунт для православної церкви, хоч тоді такої церкви ще не було. Просити наступних учасників виступу зберігати, так сказати, спокій і регламент. Наступна доповідь – це Івана Козака, місто Перечин, Лемківський притворень Закарпатців, процес їх заговорення. Пане Іване, 10 хвилин. Лемківські прокорені закарпатців, процес їх животворення. Якщо поставити питання, чому ми сьогодні і через віки так бережно ставимося до культурно-освітньої і духовної спадщини нашого славного лемківського роду,
намагаємося не лише відродити, але й збагатити їх цінні надбання, очевидно тому, що у карпатських русинів, лемків, бойків, гуцулів і їх прийдешні покоління мають змогу вчитися, як в складних історичних умовах, не порушуючи принципи християнської моралі, жити в мирі і злагоді, як по-господарськи користуватися Богом даними природними багатствами, свято оберігати їх. Велика лемківська родина Лужанщини здавна славилася своїми самобутніми талантами, історичними постатями. Серед них Іван Пастилій, греко-католицький священник, педагог, історик, культурний діяч, Іван Тюргович, теолог, філософ, педагог, це 18 століття, Катерина Шелепець, педагог, художниця, Федір Зубанич, письменник, публіцист, Іван Рогач, громадсько-політичний і культурний діяч, Антон Кашай, народний художник України, педагог, Мирослав Лацанич, відомий музикант, хормейстер, народний артист України, це 20 століття. Лемківщина значно обділена. Готується нова мапа. До неї не включено на сьогодні цілу низку населених пунктів Великоберезнянського, Перечинського, Свалявського, Воловецького, Ужгородського районів. Хоча за всіма основними ознаками, зокрема мовними, культурно-побутовими, фольклорними, релігійними відносинами і нарешті економічними обставинами, усі 25 поселень Перечинського району треба віднести до території Лемківщини, а не лише 3 села Новоселицю, Дубриничі і Пастілки, як то відображено на існуючій нині мапі. До того ж, у науковому збірнику Карпатика етнічні та історичні традиції населення українських Карпат кінця 17-20 століть значиться, що, цитую дослівно, етнографічний район Закарпатських лемків займає лише села правого берега верхів нашої. Етногенетична основа лемків. Історія та процес. Прошу. Шановні гостині лемки, які вірять в те, що і збережеться Лемківщина як етнографічна територія і лемки як етнографічна група українського народу. Шановні колеги, сьогодні ми говоримо справді про проблему, серцевинну проблему, бо об'єднати український народ – це не означає тільки кинути гасло, що ми повинні національну енергію змоделювати для цього, щоб ми будували завтрашній день. Бо справді найтрагічніша доля з усіх серцевин, з усіх середовищ українців – це справді випало на Лемківщині. Ми говоримо там про декілька сіл в Березнянському, Перечинському районі, які залишилися у межах державних кордонів України. Це Володимир Наконечний, місто Київ? Немає. Немає, так? Немає. Так. Ірина Фаріон, місто Львів. Етнічно-національна ідентичність – основний вибір життя. Шановна громада, я страшенно страждаю, коли люди зуживають слова. І я пропоную за зайві слова платити 10 гривень. І тоді нам не потрібна буде підтримка з держави. Мені дуже заімпонувала доповідь пана Степана. Чесно кажучи, після неї мені мало є що казати. Але, можливо, я лише наведу деякі штрихи на поняття руськости, українськости і лемківства. Отже, на мою думку, час творить ідеї. Якщо нема ідей, то нема часу. Тому я сьогодні хотіла би порушити проблему і русинства, і українства, і Лемківщини, власне, в такому контексті, коли живуть ідеї або коли вони мертві. Отже, час насправді вмонтований у ідейне, духовно-філософське наповнення доби. Добу відродження
а саме 15-17 століття, можна назвати великою прелюдією до етнічно-національної ідентичності. Саме, власне, в такому контексті. Від етнічного до національного, від національного, на ми переконаємо, до націєцентричного. І стосовно Лемківщини також. Знаками доби є не лише перебіг історичних обставин, які, можливо, ми значною мірою абсолютизуємо. Знаками доби найперше є яскраві особистості, що синтезують у собі дух часу і навіть випереджають його. Такі постаті, як Франко, Шевченко, Українка, Стус – це люди, які були понад часом. І саме тому вони є одночасно і минулим, і теперішнім, і майбутнім. На небосхилі Лемківського, хоча тоді цього поняття ще не існувало, а отже і всієї України в добу відродження таким був Павло Русин з Кросна. Латинською мовою він себе записував Paulus Crosnensis Rutenus. Це близько 1470-1517 року. Він народився у місті Кросно, неподалік Перемишля, на Лемківській землі, що тепер через світові політичні махінації опинилися у складі Польщі. Його називають одним із перших поетів-гуманістів. І ми маємо пишатися тим, що він є Лемко і він є українець. Він своєю книгою «Пісні Павла Русина з Кросна», це 1509 рік у Відні, засвідчив абсолютну вмонтованість своєї батьківщини у ренесансову добу. Україну так хотіли вилучити із того загальносвітового процесу. А насправді ті ідеї, які проповідує Русин у своїй творчості, вони йдуть в ногу з світовим процесом. Вірші Павла Русина – це сьогодні нам надзвичайно важливо усвідомлювати і робити дуже серйозні проєкції на майбутнє. Вірші Русин писав латинською мовою, що тоді не лише творила аполітичний глобалізований простір, бо тепер глобалізований простір є абсолютно політичним. Отже, творив аполітичний глобалізований простір інтелектуального спілкування, але водночас латинська мова, хоч як це парадоксально, для поневолених народів була своєрідним буфером проти денаціоналізації та асиміляції, зокрема українців проти колонізації і, наприклад, чехів проти германізації і так далі. Входження до європейської системи освіти мало невід'ємну умову знання цієї мови і прийняття католицької віри. Внаслідок такої освіти і нових політичних обставин виникає українська латиномовна поезія, яка також тривалий час була за бар'єрами наших досліджень, ми віддавали її чужинцям, а це все наше. І це триває так аж до 20-х років 17 століття, виникає так звана Латинська Русь, новітній симбіоз, що поряд із збиранням у себе ренесансових віянь загрожував етнічній ідентичності. Отій етнічній ідентичності, загроженість якої ми відчуваємо і тепер, позаяк етноструктура деяких теренів нашої країни змінена, особливо якщо йдеться про південь і схід України. Івану Дмитровичу, імператору Лемківщини. Я пам'ятаю цей день, 10 жовтня 99 року, коли в своєму прізвищі Леніч, етнографічна ознака Лемківщини. Але за 9 років багато що до цього додалося. І дещо не тільки всім, а особисто може вам, я можу з цієї трибуни дещо сказати. Що дійсно були русини, українці дніпровські, русини, українці карпатські, а перед вами зараз ще русин-українець, далматинець з Адріатики. Нащадок білих, а згодом червоних хорватів. Є такі. Це вже, очевидно, останнє дослідження. Так, Передостаннє. на жаль, нема що показати. Я наперед вибачаю за свій сибірський акцент. Всі знають, чому. Я півроку тому повернувся з Далмації. Це гірський район Хорватії, де існує історично-етнографічний такий район,
діалектний, в будівлях, у всьому, який відрізняється від інших ознак цієї країни. Саме там якраз і є коріння отої держави, отих русин-українців, які з Дніпра через Карпати потрапили на Балкан. От на цьому снімочці, це ж Балкан, Адріатика, і у них оселедець. Тут є науковці. Мій виступ – це з метою привернути увагу. Бо, як правило, всі науковці, вони працюють в межах тільки своєї наукової буденності. Моє завдання до турок ніякого відношення. Не путайте з боснійцями. Ті підкорились, перефарбувались, свою віру, все віддали туркам. А хорвати ні. Вони повністю йшли. То моє завдання – підтовкнути наших науковців за їх буденні наукові межі. І дійсно є русини-українці на Балканах, в Далмації. Цей окремий історично-етнографічний район називається Поліця. Від назви йде від багатьох дуже дрібних гірських полів. Це не Карпати. Там, якщо так десь дивишся, то капелюх обов'язково падає. Настільки високі гори. Уже казали, що хорвати від Карпат. Десь дуже співзвучні слова. Я тільки хочу тим привернути увагу. От національний, скажімо так, точніше не національний, етнографічний костюм, який зберігся за 1000 років. Чому зберігся? Високо в горах, законсервований, їх там і турки достати не могли. І я беру перший том Лемківщини, от он костюм. І порівняємо тут, на жаль, з відстані важко. Але дуже спільний ріс. Не, то чуганя. Ну, То чуганя. і князівський одяг. Один в один. Один в один. Дорогенькі, 2 тижні тому була делегація з Хорватії. Ті нащадки білих хорватів тут у нас в Києві. І голова, тобто жупан Сплітсько-Далматинської області сказав, так каже, хорвати, це він 3 доби побув з нами. Хорвати, це, кажеш, колишні українці. Для мене це було не просто якісь там, як воно кажуть, щось таке, розумієте? А це відверто людина зрозуміє, що він опинився серед своїх. Священничеві Присловських, вихідці з якого протягом 1,5 століття на правах спадковості були пароками у Проміїні. Він повідомляє, що в 1637 році священником тут був поставлений Петро Присловський. У 1674 Дем'ян, у 710-му Григорій, у 714-му Теодор, у 736-му Іван і в 1868 році Василій. Пізніше священницькі з прізвищем Присловський зустрічаються в різних парафіях по всій Лемківщині, по всій Галичині. Автор статті інформує, що один з Присловських, Іван, пароком январі 1736 року, відзначався своїм запитанням до науки, до історії свого народу і церкви. Він переклав псалми Давида з церковно-слов'янської мови латинської побітної, написав переклад кирилицею і обрав його у книгу. До кожного псалма дав пояснення, тлумачення. Повідомляється, що Іван Присловський також переклав з польської мови і латинської побітної оповідання святого Патрикія про чистилище, переписав для своєї церкви віковий ікон святого Івана Золотоустого і цим
перекладом користувалися ще при богослужіннях ще на час написання статті, тобто на кінець 19 століття. Іван Кресловський також переписав і Володимира. Перше видання цієї книжки 1594 рік. Огієнко прийшов до висновку, що основним джерелом для перекладу був саме останній переклад. Підсумовуючи, Огієнко підкреслює, пам'ятка наша має дуже велике значення своєю цікавою мовою. Хоч це і добре знана західноукраїнська мова кінця 17-го, початку 18 віку, але вона має виразні і алфавітичні ознаки, а власне ознаки ленківської говорівки. Пам'ятка наша красномовний свідок високої культури нашої минувшої. Вона свідчить, що ми мали переклади Святого Письма не тільки на звичайну літературу, українську мову, але мали їх переклади на мови місцеві. Ознайомлення з діяльністю Івана Кресловського як перекладача і переписувача цілого ряду книг, що використовувалися при богослужінні, дозволяє зробити логічний висновок, що Іван Кресловський був непересічною особистістю серед своїх сучасників. Використання у своїй роботі таких раритетів, як Цикон Славяноровський, Павло Беренді, Біблія, переклад Якова Вуйка, Великий Серцало, говорить про високу освіченість перекладача, його обізнаність. Північно-ленківські говірки крізь призму словниkarstwa. Одна із самобутніх етнографічних гілок українського населення Карпат Лемки привертала увагу вчених ще із другої третини 19 віку. У час їх компактного проживання мовознавцям і етнографам вдалося зібрати значний культурний матеріал, виявити властиві цим говіркам діалектні риси і записати вживані мовлені слова. Зацікавлював цей говір і просто аматорів, осіб, які охоче записували лемківські діалектизми і спробували доносити ту інформацію до ширшого кола людей, які не мали змоги чути говорящого лемка, дати хоча малої поняття у бесіді русином, живущих в горах Бескидських. Відтоді почала з'являтися низка різних за обсягом діалектних словничків, опублікованих у періодичних виданнях, наукових збірниках, а також як додатки до окремих праць із діалектології. До прикладу, в одному бібліографічному показчикові подано 20 позицій різних за обсягом словників, які вміщують лексику лемківського говору. Ми собі ставимо за мету вирізнити ті праці, у яких репрезентовані слова з північної Лемківщини. Одне із перших досліджень про лемків, лемки, мешканці західного взбужа Карпат Івана Павелевича, збережені у рукописному вигляді, а український переклад здійснив зі вступними зауваженнями пан Іван Красовський. У 5-му розділі до цієї праці під назвою «Наріччя» вміщено невеличкий словничок лемківських слів, до якого війшли 41 слово, щоправда, без дотримання абетки і з поданням тільки значення слова, без зазначення наголосу українських, але також і у Польщі. Знаходимо їх у працях Рігера та Михайла Лесева, у вступі автор словництва і називництва Манковського. Христос Воскрес! Слава Ісусу Христу! Ми з вами зібралися у цю недільку, щоб значити і не тільки неділю, але сказати, хто ми є і які наші корені. Дощик прийшов довгий час з нашого попереднього зібрання. Слава Богу, ми зібралися великою родиною, хоч у цьому великому залі, але наші ряди чомусь полетіли. І, здається, складається враження, що я себе почув і я прийшов. Ну, це дуже прикро, але хотілося б зауважити, що якщо ми будемо далі так підходити, то тоді для чого ми будемо збиратися. Тема мого виступу могла бути зовсім іншою, тому що говорити сьогодні, що лемки – невід'ємна гілка на дереві української національної
культури української нації вже, мабуть, було б і недоречно, і не потрібно би взагалі про це вже вести розмову, але мусимо. Виходимо з тих реалій, які склалися у нас на Закарпатті, і, зокрема, з тих реалій, до чого прийшла наша місцева влада, як вони до нас поставилися, і це питання настільки сьогодні актуальне, що не говорити про нього і не заявити, і не звернутися мало того, що з резолюцією, а з вимогою сьогодні від нашої конференції і поставити їх просто в ультимативному плані, я більше як вже не знаходжу інших слів. І дуже підтримую пані зі Львова і всіх інших виступаючих, які сьогодні говорять, що їх треба не тільки пікетувати, їх потрібно спочатку звідси вигнати, а потім сказати, що проводили тут українську, проукраїнську національну, не лемківську, і не бойківську, і не гуцульську культуру, яка ви тут нам проводили, були її провідниками, а щоб були українцями нарешті. І тільки після цього ми зможемо про щось говорити і йти далі. Чому я почав із цього такого не дуже приємного свій виступ? Перш за все, тому що за роки незалежності нашої держави ми, лемки, невід'ємна гілка на дереві української нації, мусимо про це доводити і говорити про це. До кого ми належимо, чиї не діти, а можливо ми і не діти, а батьки. А діти – це ті інші, які пішли від нас і після нас. Часом, не розібравшись у суті питання, починаємо вагатися, шукати собі інших берегів. Вагаються і далі ті вчені в роках мужі, що мали доводити і давно забути про свою меншу вартість і творити, жити та так, аби про нас знав цілий світ. Та ні, їм нашим закарпатським вченим в роках пече, їм не терпиться, амбіції затьмарили розум, і ці нові вожді починають лементувати на цілий світ. Ні, ми не лемки, ні, ми не бойки, ні, ми не гуцули, ми, прости Боже, навіть не українці. Ми, ура, ми русини. Я коли почув це слово, слава Богу, хоч свої. І я русин. Ну, кажу, нарешті. І Іван Франко русин, і Леся Українка русин, і Леся русин, і Бойко великий Франко русин, і Гуцул великий Кочура. І всі, вони теж вважають себе русинами. Тоді вони кажуть, а ти подивися на свою голову. В тебе голова кругла, а моя як довжанка. Каже, який ти, каже, русин? Друзі мої, це анекдот, я бачу усмішку на вашу, уже десь деко, але це правда, тому що ці закиди мають своє реальне підтвердження. І дуже прикро, що їх підтримує влада. І це вважає, скажімо так, про це я говорив, що в нього голова як довжанка, в тебе круглий, і він себе вважає русином, а ти не знає, хто ти, українець. Це вважає досить така мудра людина, художник Іван Ганець, Стеречина, родом із Сіверо, справжній лемок з Перечинщини і непогано, як кажуть, малює. Але менше з цим, це не смішно, але це страшно, бо теорія такого розуміння своєї приналежності знаходить пораз підтвердження на практиці. Вона починає матеріалізовуватися, давати плоди, а нові вожді на зразок отця пана Дмитра Сидора, сьогодні це прізвище ще тут не звучало, починають озвучувати її з екранів телевізорів, гриміти на цілий світ, просторікати і ганити все те, з чого вони виросли, на чому вони, чий чир вони їли і звідки вони самі походять. Високодостойні добродії, вважаю для себе великою честю, що маю можливість спілкуватися із своїми братами по переконаннях, по вірі, по любові до ближнього і до Бога. Василь мене похвалив в кінці, бо погорячився трохи, дуже емоційно. Він хоче, щоб я його не критикував. Я цього робити не буду. Але сьогодні дійсно ми аналізуємо те, що ми зробили, на що ми здатні, які ми в очах наших дідів, прадідів, куди підуть наші діти після нас. Але тема моя тут зачитана, існує трохи по-іншому, і я починаю говорити про це конкретно. Лемки в Середній землі були вже тоді, коли ще Закарпаття було Підкарпаттям. Так сталося з волі Божої. Не тільки історично доказово, але й лінгвістично, через говори, старожитності, мовно-культурні особливості, традиції, побут, звичаї, глоси, в тому числі релігійно-духовні ознаки.
Закарпатські лемки християни східного порядку. З 16 століття переважно греко-католики і православні. Ужанської, Турянської, Боржавської, Латвицької долин та південно-західної частини Протестантської Лозовини. Історична і духовна доля церкви і народу Срібної землі водночас проста і складна, зрозуміла і заплутана. Та ніякої дивини тут немає, бо ж геополітично цей край розташований в центрі Європи, саме тому завжди привертає він до себе посилений інтерес можновладців світу цього. За їхніми примхами пишуть і тлумачать історію цієї піднебесної землі з давнини по сьогодні на свої лади за угорською, російською, українською, православною, католицькою, побожною, безбожною та іншими правдивими і неправдивими, нараз шулерськими інтерпретаціями, в тому числі і про лемківських коренів тут на Закарпатті. То вона ця історія підкарпатська, то рутенська, то закарпатська, безіменна, то ще якась інша земля. Хоч і сліпому видно, що європейсько-християнська, навіть за генетичними, географічними та релігійними ознаками. І кожний мислячий абориген тут, як завжди, так сьогодні усвідомлено каже, запитуючи: мій праотчий край то є земля Карпати, в ньому Боже помагає, казали няню і мати, зазнали тут біди от всіляких бестій мої баби й діди, та не втрачали честі. Хто лемки є? Хто лемко є? Він промінчик християнський, а ще Гуца Венелін, Лучка і Балудянський. Це плем'я заслужило пошану світову, бо з мудрістю дружило з правіку наяву. Скажіть мені, люди, чому його не хочуть знати, бонзи цьогосвітні, якщо для них Карпати і спрадавну рідну? У значній мірі краєва історія придворними і потворними світилами наук і неук переладена як піджак безпорадного бідака. Однак, якщо б на її лемківською долею порозважати біля колиски прабатьківських села і храмів, від праотців до наших днів, то напроситься висновок один. У неї сильна давнина, мічена хрестами, у серці і в душі вона є і буде з нами. І що б там не казали, як би не лукавили мудрагелі, а край цей високий, і люди ці такі у Карпатських горах є вищими лемки і інші, які тут живуть, бо де гори, там ближче до неба, а де небо, там Бог. Мабуть, тому ще за незапам'ятних часів живуть тут такі побожні, чесні та працьовиті люди, бо їм Небесний Отець помагає. Дорогі краяни, дорогі борці за відродження збереження Батьківщини, бо інакше не повні. І тут już 2 години звучить jedna nota, że Łępy пострадали, że першо з народом, так би мовити, прав українців були русини, і днески треба щось робити, щоб то русинство вернути. І гадами ніхто не допомагає, один другого не знає. Не є князі, а тим шпекулянтам, новим політичним неосеністам платять князі і вельки. Хтося звідує, а чому так? І собі припомнуло такий вираз, коли Улюй з Стрийщини в 900 році не достав Нобелівської премії, то великий Ейнштейн йому повів: а хто за вами, русинами, стоїть? А за рентгеном ціла Європа. Поляки нас нищили до
русини до 39-го року. Пакт Ріббентропа-Молотова заклав юридичний і політичний поділ і відрізав частину України до Закерзоння, Прибалтику. Там пообіцяли їм пару областей, зробили там Латвію, Литву, Естонію, потім приєднали до Радянського Союзу, так на Словаччині і інших теренах. Нас виселили в 1945 році, решту русинам Польщі зробили акцію Вісла. Для чого? Щоб знищити і продати. Ну, 60 років пройшло, 15 років ми створили товариство і відстоюємо ту кривду. Це ми засуджені, що зробила наша держава Україна і один крок. Już 10 років стоїть наш проект закону про депортацію і ніяк його прийняти не може. Бо то тягне за собою певні політичні питання і відповіді. І ніхто за нами не стоїть. І ми самі збираємо конференції, ходимо і за свої князі, за свій час, за допомогою тих людей, які хтось може допомогти, симпатиків і інших робили ту справу. Де та державна програма, де той державний підхід до збереження своєї нації. Молитися, поляки вже розробили карту полякам, і це великий крок, це є підтримка їх нації. І вони за все це борються. І коли ми гадаємо і тут бесідуємо, що русини – то це предки українців, і що швидко знати, що русини Закарпаття і русини Прикарпаття, Лемківщини, Словаччини – то один і тот нарід, бо є єдна бесіда, то швидко то знає. І я хотів звернути до тої філософської думки, що було перше? Перше було Слово, а Слово то є Бог, а Бог то є душа, то є ідея, то є дух народу, як тут же говорилося. Дух народу. А дух виражається чим? Мовою, словом. І то слово родить і ще в утробі. Цецько формує свій апарат мовний на основі тих вібрацій, тих звуків. І він інакше не може потім надати. І я донести не можу чітко повісти букву В, і ніхто не зробить, хоч я стільки не треную. І тому ота є наша ідентичність, наша автентичність. І посмотрися, як то слово створило найперший пісенний запас мають українці. Але це Українка говорила, що серед того пісенного запасу найяскравіше виражаються лемківські, русинські пісні. То які ще треба доводи, які ще треба переконання, і все. І це мені імпонує, і я радію, що всі ми приходимо до одної думки, що русини були, що вони є, і я стою русин з криво і кости. І тобто слова і пам'ята і можна говорити. Але смотрися, ми йдемо, гадаємо, твердимо, і появляються такі знову змішані почуття. А що таке змішані почуття? То так, якби ваш лютий ворог летів з гори і падав на ваше новеньке авто. І радість, і біда. Так і так не добрі, русини, українці. Але як прийшло до того, що тут адміністрація прийняла суд русини як нація, стоп. І чому пан Булеса каже, що дехто скаже, що він українець, але не скаже, що він ленко.
напевно, то є страх. Бо як є Ленко, то як то русин. Так? Так, з одного боку русин хто є? Українець? А ви кажете, що русин. І вже проявляється страх. Тут синдром Гоголя проявляється. І в українець. Але писав мамі ще коли. Я не знаю, хто я більше. Чи я Попов, чи я русин. Ось, тут є дуже небезпечно. А чому? Або породить привид русинізму по Україні, як колись писали. Що комунізму, а то русинізм. Що таке русинізм? Сепаратизм русинський. Та в 1848 році, в епоху, коли Австро-Угорщина стала імперією, і Марія Тереза була імператрицею, значить, був цей ренесанс, епоха весни народу. Створена головна Руська рада у Львові. 49 депутатів входять до парламенту. На противагу створюється польська рада. От. І що? Русини виступають з думкою, що треба зробити автономію. Галичину, Закарпаття і Литвищину. Автономію Конференція, ви бачите, трошки не точно формульована через телефон на теологічний, культурологічний і політичний аспект теорії, сучасних теорій русинства. Я хотів дати кілька тез, як ми повинні інтерпретувати, як ми можемо поставитися до русинства в сьогоденні. Безумовно, що всі учасники, що тут присутні, знають історію, ті всі провокаторсько-москофільські підтексти русинського походження, теорій, біологій. І я не буду заглиблюватися в історію. Почну з того, що нам здається, що досить назвати явище і викрити його фальшивість, і не осмислюючи трошки глибше, якби. І воно є безчесне. Ну, наприклад, ми вже говоримо, що кілька разів доводимо, що слово, ми доведемо, що слово русин, рус, корінь, це давня українська самоназва і все. І проблема, якби ми викрили ворога. Безумовно, що це правда на нашому боці, але справа не в етнонімі. Етнонім вони собі взяли дійсно дещо умовно, штучно, не маючи іншого якогось можливого етноніму. Він з'явився, насправді, будучи фактично обернутий проти русинських автономістських, так скажемо, розщеплювальних теорій української нації. Але за цим стоїть інші проблеми, які дуже, так поки що дуже обережно, але так акуратно і послідовно оприлюднює відомий Павло Роберт Маховичий. Ви знаєте його знамениту таку велику книжку «Формування національної самосвідомості Підкарпатська Русь», як досить навіть сама назва «Національна самосвідомість» і не знати кого, якого етносу. І там дуже багато є, до речі, про українських речей, ці великі монографії ще 94-го року видані. Потім, сам, як ви знаєте, сам Маховичий він змінив своє бачення. Він там в кінці книжки пише, що переможе однозначно українська тенденція на Закарпатті. Тепер, десь від другої половини 90-х років, він послідовно почав друкувати статті, до речі, де? В дуже інтелектуальній газеті, ліберальній газеті «Критика», яку видає американського походження український науковець Григорій Грабович. Їхні зв'язки, до речі, тягнуться дружба ще з американських теренів. І там статті, причому з'являється досить, небагато, але з'явилося послідовно і повідомлення про діяльність, так би мовити, Маховича. Наприклад, одна стаття десь 2000 року детально розробляла теорію і практику аналізувала, як створити маленьку націю, як відокремити її, регіоналізувати, автономізувати її політичну лінію. Тобто газета так послідовно подає матеріали. Зараз так делікатно проведена реклама останньої книжки Маховича «Народні звідки». Надрукована у видавництві газети велика монографія «Історія України», де, власне, Маховичий наголошує, що історія України не стільки це історія української нації, скільки історія народів України, і тільки зробиться таких дуже замовчувальних таких прийомів, де потопають деякі
ідеологема, так сказати, українства, української історії. Тобто можна одним замовчуванням вже долати проблему. Отже, в чому я бачу зараз проблематичність тої теорії русинства? Перше, вона ґрунтується дуже великою мірою на, передусім, на ментальному аспекті, на тому, що 1000 років Закарпаття було відрубане від України, і зрозуміло, що в цьому регіоні створилася своя ментальність. Зрозуміло, що тобто не справа в тому, що ми викриємо слово «Русь», воно є наше, українське, а справа в тому, що кожен закарпатець відчуває ментальну різницю. Глибше вони українці, це зрозуміло. Я навіть колись пані Ірина акцентувала на тому, що ми плакати складнати любимо. Включіть такий канал Тиса. І там Стогін, такий закарпатський канал. Стогін, такі ліричні картинки, типово український плаксивий настрій, життєвий настрій. Тобто вони в глибинах теж в тому плачі залишаються, але все-таки ці ментальні, на цьому найбільше є спекуляції. Ну, чесно кажучи, як долати цю прірву, рецептів я не дуже знаю, тільки їх треба озвучувати, їх треба аналізувати. Друге, делікатно Махачі підходить до теорії, що антропологічно, генетично Закарпаття нібито представляє собою окремий етнос. Провівши деякі дослідження, легенько акцентувавши це, ми десь навіть могли би постанови, навіть якісь звернення, якісь відповідні публікації наші вести, ми легко можемо довести, що в цьому нема підстави. Ну, так коротко поясню. Карпати були саме серцевиною, одною з серцевин, де зароджувався український етнос. І настільки цей вододіл карпатський, цей хребет, настільки нас розділяє, скільки він витворює якби серцевину. Тобто з Карпат розходилися якби промені, можна сказати, українського етногенезу, українського націоутворення. Наступне. Проблема в тому, що зрозуміло, що з великою вірою спекуляції відбувається на мовному рівні. На тому, що в Закарпатті збереглися свої говори, діалекти, і їх легко протиставляється українській мові. Мовляв, ми так нас настільки різні. І тут би потрібні були, власне, мовознавчі дослідження конкретні, які би показали, що в глибині своїй, навіть говори не словотвірно, не дуже глибинно українські за логікою, так би мовити. І це ми могли, це треба ввести в систему нашої контрпропаганди, щоб пояснювати, що глибинно... Поясніть. Ви знаєте, цей виступ, власне, це не виступ, а виступ авторів тої книги Сурен Шрівне, яку ви мали можливість з якою познайомитися. І, чесно кажучи, мені навіть в якійсь мірі важко говорити про речі, від яких я трохи далека. Це дуже серйозна книга. І ця доповідь, яка буде потім, я так думаю, вміщена в збірник матеріалів конференції, буде називатися «Геофізичні методи пошуку в археології Волинно-Карпатського регіону». Питання масового застосування методів геофізики в світовій археології виникло в 60-х-70-х роках ХХ століття. Я постараюсь коротко просто пояснити, що це таке сьогодні і як воно застосовується у нас на Рівненщині. Що ж дозволила виявити геофізика археології? По-перше, геофізичні методи дозволили швидко і ефективно на великій території об'єктивними методами визначити зони чи місця аномалій, які часто виявлялись археологічними об'єктами, фундаментами, культурними шарами, криницями, поселеннями, підвалами, печерами, засипаними ямами, місцями, будівлями, ровами, зміненим рельєфом, печами, могильниками, похованнями, підземними спорудами і так далі. По-друге, геофізичні методи в своїй основі, крім контрольного шифрування, є повністю невимірними, тобто не вимагають значних земляних робіт, коли можна було пошкодити можливі пам'ятки археології.
Ці методи дозволяють сконцентрувати увагу археологічних експедицій не на розкопуванні контрольними шурфами пустих місць, а на дослідженні виявлених аномалій, що можуть бути об'єктами археології. По-третє, геофізичні методи в зв'язку зі своїми нерівними підходами можуть і мають носити статус випереджуючих пошуків на стадії вибору та відводу земельних ділянок під будівництво чи господарську діяльність. Саме такий підхід дозволив археогеофізиці інтенсивно розвиватися в США, Західній Європі, Росії. Так в Російській Федерації при Інституті археології Російської академії наук створена школа археологічної геофізики, яка інтенсивно пропагує археогеофізичну діяльність в середовищі археологів і ставить питання попередніх археогеофізичних досліджень на чільне місце. Можливості археології при цьому піднімаються на новий рівень, що дозволяє встигати за темпами освоєння території. Цікаво, що в Україні археогеофізичні дослідження почали застосовуватись чи не вперше в Європі. Так, в 1966 році для дослідження трипільських поселень було застосовано магнітозйомку в комплексі з аерофотозйомкою та електророзвідкою. Саме застосування цих методів дозволило побачити велич та грандіозність трипільських протоміст. Так, на поселенні Майданецькому магнітозйомкою було виявлено в 1575 аномальних зон, що були ототожнені з трипільськими житлами. Масштаб здійсненого на Майданецькому перевершував все відоме до того часу в Європі, а методи, застосовані тоді, почали використовуватись і на інших трипільських поселеннях. Це був апофеоз української археогеофізики, що тримався на ентузіазмі окремих подій і людей, і підтримці держави. Сьогодні, як відомо, підтримки держави особливо немає, можна сказати, зовсім немає, і тому цей напрямок розвивається фактично також на ентузіазмі людей, які вирішили таким чином піднятися до глибин коріння нашої землі, виявити ті великі масштаби ще робіт не здійснених, коли можна, скажімо, дізнатися про своє минуле таким чином. І оця книжка, яка має назву «Рівне Суренж», вона допомагає відкрити очі на події зовсім невідомі до цього часу. Діяльність недавно створеного Центру історичних та геофізичних досліджень «Рівне Суренж» ставить за мету дослідити цю древньослов'янську підземну урбаністику через впровадження в українську практику системи археологічних досліджень, посилюючи таким чином позиції української археології. Свою діяльність, ефективність ці дослідження показали в місті Нетішин при геофізичних дослідженнях території будівництва Центру ділових зустрічей Хмельницької атомної станції та навколишніх прилеглих територій, де були виконані методи ДЦ «Рівне Суренж». Шановні учасники конференції, мав би, напевно, доповісти духовна особа, священник, а не я. Але так я скажу, вже років 20 тому назад я цікавився історією Львівщини, не тільки саме Львівщини, а і священничими родами, і вихідцями з Львівщини, нашими священниками. Також пропоную до вашої уваги свою доповідь про церковних ячівних Львівщини. Тут буде штрих якраз нашої багатої історії, бо десь ми чули про письменників, про поетів, про інших лемківських діячів, а то є про наших церковних. Бо
правда, живемо всі часи відрізнялися високою релігійністю, і може саме тому в Лемківщині якраз вийшло багато дуже церковних діячів, як повідали їх пастирів душі, духовних батьків, які походили з старих священничих родин. А тепер по тексту я не хочу вас затримувати так довго аж. Бо папір є, але вам тяжче затримати то буде. До першої найдавнішої групи священичих родин належать роди, прізвища, які закінчуються на «ський». Вони беруть початок від назви відповідних сіл: Бажанський, Верблицький, Волянський, Добрянський, Зубрицький, Ільницький, Копистинський, Поціловський, Кривицький, Медведський, Мишковський, Хмельницький, Полянський, ну і так далі, кінчимо Юрковським. Зокрема, з родини Копистинських походив єпископ Римський Михайло Копистинський, який очолював Перемісько-Самбірську єпархію, яка в часи заключення унії в березні, значить, він сам очолював ту єпархію. Другу частину, другу групу складають прізвища на «ич», які виводяться з власних імен людей. До них входять Антоничі, Алексовичі, Василевичі, Вальгриновичі. В його родині дуже було багато священників. Войтовичі, Литвовичі, Константиновичі і так далі, Сембратовичі, і закінчимо на Федоровича Юрчакевича. До третьої групи лемківських священичих родин належать посполиті люди, представники селянського стану, синедійних селян, які одружувалися з доньками давніх священичих родів, одружувалися і переймали їхні родинні патріотичні традиції. Таким чином вони служили вірно народу Лемківському і церкві. До них належать Бескиди, Дем'янчики, Дуркоти. З мого рідного села Ганчове вийшов якраз один із давніх священичих родів Дуркотів. Надишаки, Кашмарики, Волиняки і так далі. Закінчимо Хиляки, Хомищаки. Сьогодні вже говорили про Івана Присловського, бо так мусимо починати від нього, бо він був визначний церковний діяч початку 18 століття. Він родом із Кам'яної повідь Грибів, який переписав кирилицю літургіон і євангеліон для потреб своєї церкви. Записано про те, що в селі Жадєсті, повідь Горлиці, зберігався лексикон пан Мамбаринди, який користувався отець Присловський при викладенні збірки пісні церковні на всі праздники. Хочу відразу сказати, що тими матеріалами, якими я користувався, складаючи цю доповідь, чи вона готувалася як стаття церковних діячів Лемківщини, передусім я завдячую праці Степана Шаха, вона називалася «Місяном і Дунайцем», видана в Мюнхені в 1960 році. З Лемківщини вийшло ряд епіскопів, митрополитів, кардиналів і патріархів. Бо я не буду говорити про всіх священників, їх надзвичайно багато, а будемо говорити про ієрархів Лемківської церкви. І серед них за хронологією перше місце, безперечно, започатковує саме цей ряд єпископів ієрархів, єпископ Переміський Тит Полянський, який походив з Бортного, повідь Горлиці, який став єпископом ще в 1859 році. І він на терені своєї епархії реалізовував ухвали головної руської ради у Львові, членом якої він був. Він був політичним провідником переміщений. Найбільш відомими ієрархами Лемківської вихідців з Лемківщини, церковними діячами, звичайно, що були Сембратовичі. З іменем Йосипа Сембратовича, митрополита Галицького, пов'язані церковні братства Тверезості, реформа монастирів отців Васильян. За його тверду позицію супроти польських зазіхань на Українську греко-католицьку церкву, бо хочу сказати, що на Лемківщині у 19 столітті до Першої світової війни переважній в своїй більшості, не переважній, а цілковитій більшості своїй була греко-католицька церква. Православні з'явилися тільки після Першої світової війни. Так ось, затвердив таку позицію супроти польських зазіхань цісар
за доносом намісника Галичина примусив Сембратовича залишити митрополичий престол. Він народився в селі Криниця, село, повідно Олександр, в родині місцевого парха. В 65-му папа Пій IX іменував його титулярним архієпископом, а потім і обняв в 1870 році митрополичий престол у Львові. Після залишення престолу він перенісся до Риму і, неначе у вигнанні, він прожив ще 18 років в Римі, практично усунутий від виконання священничих обов'язків. І помер там у Римі. З цієї самої родини походив другий митрополит Галицький, згодом кардинал Сильвестр Сембратович, який відіграв значну роль у церковному житті і краєвій політичній Галичині кінця 19 століття. Він родом із села Дошниця повід Ясло, теж з родини місцевого парха, рідного брата Йосифа Сембратовича. І коли батько передчасно помер, то мати не змогла посилати дітей до гімназії, тому старенько Йосиф Сембратович забрав Сильвестра і його брата Юліана до Львова, а потім до Відня. І отак він дістав середні, вищі школи і був професором богослов'я Львівського університету, а згодом висвячений єпископом. Управляв протягом 3 років Львівською митрополією, а згодом був митрополитом Галицьким і в 1895 році іменований кардиналом. Помер він у Львові. Кардинал Сембратович був надзвичайно визначною політичною постаттю Австро-Угорщини. І з його іменем пов'язаний початок нової ери в Галицькій краєвій політиці. Зокрема, заснування Української християнсько-суспільної партії. Він був віце-маршал Галицького краєвого сейму, який відносив голос в обороні прав русинського населення. З ним змушена була рахуватися Австрійська рада міністрів. Він став меценатом здібних письменників, малярів, зокрема Івана Труша. Він був засновником бурси імені кардинала Сильвестра Сембратовича, звідки вийшло багато відомих отців. Шановні учасники конференції, невелике зауваження, тут прозвучало декілька разів, стосовно нашої депортації. Я на цю тему ще понад 10 років в 94-му році писав, потім через 10 років в газеті «За вільну Україну», потім в газеті «Україна молода» і десь тепер принагідно знову говорю. Акція Вісла – це 47-го року і розселення залишків українців по Польщі. Воно не має жодного стосунку, акція Вісла, до нашого виселення 44-51 років, які виселені були тут в Україні. Але навіть і професійні журналісти про це говорять, і сьогодні тут прозвучало, і недавно пам'ятник під Львовом в Зубрі відкривали, і на цілий світ повідомляють про це, що внаслідок виселення акції Висла тут опинилися переселенці і так далі тому подібне. Не треба, тим більше в нашому середовищі. Давайте запам'ятаємо це. Вісла є Віслою, а переселення на підставі цього документу 9 вересня 1944 року це є переселення. Стосовно моєї теми, я попробую бути максимально все ж таки зекономити час, бо бачите, що воно робиться. Десь тут ці думки прозвучали, і навіть пана Ігоря стосовно апостольської адміністрації, що була розчленована Перемська єпархія, найдавніше, до речі. Відомо, що єпископство у Перемишлі було десь у 899 році, тобто за 100 років до хрещення Володимира України Руси. Суть моєї доповіді зводиться до того, що ось це русинство, яке
перейшло у русофільство або москофільство, і воно насамперед опиралося на церковну діяльність. Вищої, так мовити, субстанції духовної або культурної на Лемківщині та й на всьому теперішньому, так як ми кажемо, Закерзоні, не було. Була, значить, церковні ієрархи. Вони були і письменниками, вони були і художниками, і музикантами, і так далі, тому подібне. Так от через православ'я, а власне русофільство і москофільство, відомо із діяльністю це агентів із Росії. Тут звучало прізвище Погодіна, бо справді він відвідав Львів і, звичайно, він заклав тут ці основи русофільства. Знайшлися прихильники, але не будемо всіх так гудити, бо для цього були і об'єктивні підстави. Ми знаємо, в якому середовищі перебувала Лемківщина, знаємо, і десь ми говоримо про Лемка як консервативного, але, власне, ця консервативність дала можливість Лемкові вижити, не піддатися ні справа, ні зліва, хоча і були, як кажуть, питання стосовно цього. Так отже, по лінії церковності, коли все ж таки на Лемківщину пішла, так би мовити, українізація, за це слово, але справді так, коли почали і насамперед по лінії якій? Насамперед по лінії церковній, насамперед по лінії утвердження Української греко-католицької церкви. Роль і заслуги цієї церкви знаємо, тут повторюватися не треба, і отже йшла боротьба, власне, на цьому ґрунті. Чи православ'я, чи греко-католицька церква. Були ієрархи церковні, які вели, так би мовити, до католицького світу, навіть зняття трьохременних хрестів по містах і так далі, все це відомі ці речі. З одного боку, з другого боку чинився певний опір, і, власне, що Лемківщина і Галичина, перебуваючи в центрі Європи в складних умовах противаг з одного боку Росії, яка пропагувала своє православ'я, і з іншого боку західні країни і так далі. І, власне, наш цей край, скажімо так, нещасний, який потерпів найбільше в Першій світовій війні, і в Другій світовій війні, і так далі, тому подібне. Отже, в цих умовах і виникали ось всі ці сприятливі, скажімо так, тенденції для антиукраїнських проявів. І, власне, на ґрунті православної церкви. В даному випадку ми підійшли до останнього переможця єпископа, справді виходця із Лемківщини, це Пакушівка село, кілометрів 20 за Сіноком. Постать надзвичайно цікава. Я свого часу зацікавився ним і написав книжку, потім вийшла накладом друга книжка, ця ж сама, але значно уточнена, наш владика. Тут навіть десь вона і була в цій залі. Так отже, Коцеловський ввів активну українізаційну діяльність, власне, на ґрунті греко-католицької церкви. Буде слово Миколу Замовря трохи. Іван Флянка Ужгород. Самобутність фольклору закарпатських лемків. Прошу. Народно-поетична творчість Закарпаття завжди привертала увагу фольклористів та етнографів. Одним із перших, хто особливо цікавився цим фольклором, був Володимир Гнатюк. Під час своєї третьої поїздки на Закарпаття, це було у липні-серпні 1896 року, він побував на Перечинщині, в селі Ворочево, сучасного Перечинського району, і записував прозові твори від талановитого оповідача Филипа Опаленка. Записав 13 текстів. Це були казки, легенди, перекази, анекдоти. Пізніше вони були опубліковані у етнографічному збірнику 1898 році, том 4. Далі, у 20-х роках ХХ століття, особливу увагу звертає на пісенні твори Лемків Закарпаття, всесвітньо відомий музикознавець, фольклорист
Філарет Колеса. Він побував на нашій Лемківщині Закарпатській і в 1923 році опублікував збірник «Народні пісні з Південного Підкарпаття». А в 1938 році ще один збірник «Народні пісні з Підкарпатської Русі». Треба сказати, що це були взагалі перші записи народних пісень, які були опубліковані з нотами. Хоч вони в нас раніше робилися на Закарпатті, ще у середині, точніше 50-х роках 19 століття, але вони в той час були опубліковані, але були опубліковані лише у 80-х роках 20 століття. Так, пізніше виходить збірник в 1944 році під назвою «Народні пісні подкарпатських русінов», які підготували і опублікували відомі музикознавці, фольклористи Закарпаття, як Петро Милославський, Юрій Костюк і Дезидерій Задор. Але висновок який? Що на сьогодні поки що ми не маємо фольклорного збірника, який би був зібраний серед закарпатських лемків і опублікований. Я маю на увазі, щоб це був збірник народних пісень, щоб це був збірник народних казок, окремо збірник легенд, переказів, бувальщин, бо таких матеріалів є в нас достатньо. Одним словом, ми тільки, хоч уже дещо опубліковано, зібрано, але ми тільки наближаємося до того, щоб вивчити народно-поетичну творчість лемків Закарпаття, як і взагалі усього Закарпаття. Деякі спроби вже були зроблені. На жаль, ми на сьогодні на Закарпатті не маємо жодної наукової установи, яка б займалася збиранням та вивченням народно-поетичної творчості Закарпаття. У нас кілька років тому була створена науково-культурологічна лабораторія, і були випущені два солідні фундаментальні збірники. Це Іршавського району, це збірник одного села Арданова під назвою «Видно село», 2003 рік, і інший збірник «Пісні Іршавщини», в якому було представлено 504 тексти з нотами, вийшов у 2005 році. Забідняк. Забідняк є. Шарти немає. Товариство Русині виступає. Я йду за програмою. Олександр Невилович. Так, львівські народні пісні у фортепіанній творчості Василя Барвінського. Продовження сказаного тільки що відомим фольклористом паном Іваном Флонтовим. Я хотіла би звернути вашу увагу на творчість такого відомого українського композитора Василя Барвінського. 120-ту річницю від дня народження якого ми святкували в лютому цього року, 2008 року. Василь Барвінський належить до тих представників української культури, які зазнали нищівної, зазнали страшного нищення і утисків. Адже пройшовши десятилітні такі поневіряння у мордовських таборах, Василь Барвінський говорив про себе, що він композитор без нот. Його спадщина, його твори були переважно знищені, спалені у подвір'ї Львівської консерваторії у 1948 році після його арешту. І у крупинках творчість Барвінського відроджується зараз завдяки його учням, які, виїжджаючи в 39-му, 40-х роках, 44-му році з Галичини, вивозили з собою найцінніше, тобто книжки, рукописи. І нещодавно в Дрогобичі проводився конкурс міжнародних юних піаністів імені Василя Барвінського. І гостею, членом журі цього конкурсу, була відома піаністка пані Люба Жук з Канади, яка, власне, розповідала такий факт, що коли вони виїжджали зі Львова, найцінніше, що вони вивозили з собою, це були ноти, книжки і фортепіано, подароване Василем Барвінським їхній родині. Так що творчість Барвінського переважно до нас повертається з-за океану. І таким сподвижником в цій справі є син відомого львівського піаніста Романа Савицького, бібліограф з нами, пан Роман Савицький-молодший. Тепер, повертаючись до творчості Василя Барвінського, треба сказати, що у його спадщині завжди присутні національні елементи. І, зокрема, популяризуючи таким чином, використовуючи у своїх творах не тільки фортепіано, українську народну пісню, він
і лемківський фольклор, тому що у його творчості досить часто зустрічаємо лемківські народні пісні. Треба сказати, що основним джерелом лемківських пісень, з якого черпав музичний матеріал для своїх фортепіаних творів Василь Бравицький, була праця Філарета Колеси «Народні пісні з Галицької Лемківщини», а також робота Станіслава Людкевича «Галицько-руські народні мелодії». Наукова праця Філарета Колеси з'явилася друком у Львові в 1929 році. На цей час це видання було надзвичайно популярне. Це підсумок його, як вже сказано, було етнографічних експедицій у 11, 12 і 13 роках ХХ століття. Варто наголосити, що специфічною рисою лемківської пісні є речитативне інтонування, тобто відсутня така вокалізація складів. У своїй ритмічній будові лемківська пісня багата і своєрідна. Для них притаманний зафікований ритм, який часто виступає важливим формотворчим моментом у багатьох піснях. Яскравим прикладом глибокого проникнення фольклору у творчість Барвінського є збірка «Українські народні пісні для фортепіано» зі словесним текстом, яка була видана в 90-х роках ХХ століття в Тернополі під опорядкуванням Олега Смолика. До збірки цієї, написаної в 30-х роках, увійшло 38 мініатюр на українські народні теми, серед яких є і обробки лемківських пісень, зокрема весільної пісні «Кет я младу читала», жартівливий «Янчик, Янчик, що без роду» та пісні про родинне життя і жіночу долю «Боже, Боже, що ж мій слово». І лемківська пісня лаконічна, виразна і винахідлива в формах, такою і постає в цих обробках Василя Барвінського. Нашого земляка з Тернополя Василя Барвінського шанують і Дрогобича. Ну а тепер плавно перейдемо вже якраз знову до Дрогобича. Прошу пана Володимира Грабовського з Дрогобича виголосити доповідь дослідження музичного фольклору лемків у працях Ярослава Бодака. Чи мене видно, шановне товариство? Видно. Ну, головне, щоб чути було. Мені приємно, що сьогодні вже в другій половині нашої роботи звертається до тієї сфери, яка теж дуже важлива. Понад 200 років тому, коли вибухнув феномен націоналізму в Європі, якраз був поштовхом великим до цього вибуху, якраз звертання мислячих людей до пісні, до творчості музичної і поетичної. Ну, можна назвати там багато імен Гердера, Шлейермахерів та інших філософів німецьких, а так само далі французьких і англійських. Я до чого це клоню? Що народна творчість, пісенна творчість не забувається. І пан Іван Франта ґрунтовно розказав, як це досліджувалася українська народна творчість на лемківських теренах. Коли Любомир Сікора, присутній тут голова товариства Бойківщина, повідомив, що є така можливість виступити на міжнародній науковій конференції, присвяченій Лемківщині, то я подумав собі, що є багато імен Лемківщини, пов'язаних в музиці з Лемківщиною. Хотілося згадати Івана Майчика, відомого композитора, музикознавця, фольклориста, який, на жаль, помер восени минулого року. Але я зупинився на постаті Ярослава Бодака, присутнього серед нас. Та я прошу привітати, пане Ярославе, покажіться, будь ласка. Він буде говорити. Я хочу інформувати дуже коротко про, що ж це за феномен української пісенності, коли людина раз і назавжди прив'язується до цього. Лемко Ярослав Бодак народився в Опенному у 1934 році. І дитинство провів у славних теренах рідної Бойківщини, ще не виселеної і не розчленованої, як пізніше виявилося. Пройшов шлях багатьох лемків, які були чи на західних землях, чи на східних розпорошеннях. В 40-х роках добровільна в лапках угода про переселення. Ворошиловградська область. З териконами, шахтами, полями, і лемки там не змогли жити. Вони повернулися в Борислав, частина принаймні, в Тернопіль і так далі. Не буду вдаватися в тонкощі. Потім у Дрогобичі юність вже пов'язана з навчанням у нафтовому технікумі. Відкривалася прекрасна перспектива
технаря, як любить говорити наш Любомир Сікора. І може ми б зараз мали серед нас Ярослава Бодика, одного нафтового олігарха або близького до цього посади. Бо він вже був студентом Московського нафтового інституту. Але, власне, ця любов до пісні, до рідної пісні Лемківської повернула так, що Ярослав Бодик став музикознавцем, педагогом. Нині він є викладачем Дрогобицького музичного училища імені Барвінського, членом Національної спілки композиторів України, нашої Дрогобицької організації. І він є відомий серед музикознавців і музикантів-педагогів України та за її межами. Один феномен, родичка і пана Ярослава, тітка Анна Драган, феноменальна жінка, вона вже не жиє, на жаль. Від неї він записав понад 600 пісень. Таких феноменів у світі можна полічити на пальцях однієї руки. Але ще одне досягнення, крім того, що учасник багатьох конференцій міжнародних став Лемківське весілля. Шановна громада, я зворушений тим, що пан Рябовський так дуже мене там похвалив, хоч немає так дуже за що. Ну, але справді мені вдалося знайти людину, яка знала величезну кількість пісень. На жаль, мені не вдалося всі записати, тому що вона передчасно померла, але понад 700 пісень я все-таки встиг записати. А крім лемківських, на Лемківщині побудували дуже багато загальноукраїнських, східних, центральних районів. І вона знала дуже багато. Її доля була такою, що вона була в 1915 році разом з іншими галицькими родинами. Вони тікали перед угорською і австрійською владою. І там в Києві був такий комітет допомоги галичанам. Так вона опинилася аж в Ростові, якийсь час там жила, потім повернулася на Лемківщину і знала дуже багато українських, російських і польських пісень. І в мене був такий план записати все це, але, на жаль, то вже роки в неї були. Вона з 903 року народження. Я почав цим займатися десь в 70-х роках тільки. І тому мені не вдалося, вона вже була старшою людиною, хворою, і ті польські, і російські пісні, на жаль, не вдалося. А то було б дуже унікальне явище і збірка, яка була б другою за величиною. В Україні є лише одна така збірка, це пісні Явдохи Зуїхи з Поділля, тобто з Вінниччини. І тепер я переходжу, власне, до весілля. Річ у тім, що весілля є дуже важливою складовою частиною духовної культури лемків, але так склалося з відомих нам усім причин, що лемки були розпорошені, виселені, а музичний фольклор, весілля є одним з таких жанрів музичного фольклору, воно може розвиватися, існувати тільки там, де є оце середовище. Тобто руйнація цього середовища спричинилась до того, що лемки перестали толерувати, практикувати те, що було раніше притаманне, коли вони жили на своїй автохтонній території. Тому весілля поступово воно, мається на увазі народне весілля, воно втрачало свою таку колоритність, самобутність, тому що втрачалася і атрибутика, те, що було притаманне, одяг, там інші речі ужиткові і такі, які були під час весілля вживані, одяг, там, наприклад, топірці і інші. І тому поступово на початок 60-х років у нас тут вже на території України фактично весіль лемківських вже не проводили. Товариство, я не буду користатися чисто наукових аспектів цієї теми, оскільки вона опублікована, 50 статей, монографії. Але я хотів би сказати декілька таких загальних причин і практичних причин. Перше, справді до цих пір східна і південна межа Лемківщини не є визначеною. Розходяться думки мовознавців, етнологів, істориків. Більшість мовознавців Лемківщину відносить на захід, значно на захід від Ужа. Більшість. Дослідники народної культури
Що стосується народної архітектури в цьому питанні, я хочу сказати, що верхів'я Ужа, церкви дерев'яні, старовинні, 17-18 століття, ті, що збереглися, вони бойківського типу. Це Гусний, Сухий, Костерно-перехідний вже між бойківським і лемківським типом, Вишка, ще одна церква забув. Але в той же час у глибині річки Лютянки, скажімо, Чорноголова і Луківцьова, там є лемківські церкви. Це ж стосується і житлового будівництва. У верхів'ї Ужа, довгі хижі чи довгі хати. Цей термін я запустив в 79-му році, до речі, ще. Ну, так було, описав цей тип житла. Там є лемківський тип, коли кімната, хижа, хата знаходиться між сіньми і коморою. Нижче вже, в середній і в нижній течії Ужа, лемківський тип, коли кімната, хата чи хижа є з краю будівлі. Це перше. Друге, для Лемківщини, ну, мало про це хто знає, характерні 2 хати і 3 хати навіть. У селі Лубня у свій час в 46-му році було зафіксовано 3 хати. Тобто це родинне житло, яке складається з 3 житлових частин. В одній там, скажімо, діда і баба, в другому батьки, і в третьому хтось із синів. Це така специфічна риса лемківського будівництва. Микола Старової Сергій є? Немає. Тоді Любомир Сікора Рогович. Регіональне об'єднання Бойківщина і Федерація. Мінової перспективи. Шановні пані і панове, я черговий раз вітаю вас і сам тішуся, бо щасливі, що маю можливість черговий раз зустрітися. І вислухавши всі ці доповіді, невеличкий вступ, значить, я бачу, що ліс стоїть на тому місці, хоча більш провідна частина франківських керівників, інтелектуалів, де на правильній дорозі правильно розуміють, так сказати, вирішення тої проблеми, які постав в 3-му тисячолітті, в 21 столітті. Я би хотів наголосити, що ми домовлялися, бо в нас є 20-літній так сказати, термін співпраці з товариством, що той блуд, який був запущений окремими львівськими вченими, в тому числі підхоплений тут на Закарпатті, я б не хотів, щоб він продовжувався. Ми навчилися розпізнавати, що таке географічна назва, що таке етнічна назва і що таке топонімічна назва. Розумієте? І що таке, так би сказати, взагалі є назва. Тому що якщо долиняни ми пропонуємо, то є верховинці, є люди, які живуть на горбах, не мають бути горбатюками. Розумієте, є люди, які живуть по низових рік, вони стоять по болотах, наприклад. Нас називають ті, що в заплавах Дністра, коли жили, то і болотельниками називали, між іншим. І є субетнічні, є етнічні, є етнографічні, і є просто люди, такі як ми разом з вами. Тому що це, на мою думку, є найбільший чинник, який нам заважає, так писати, ідентифікуватися, хто ми є. Друге, це проблеми релігійної ознаки. Значить, справа в тому, що існують дуже спекулятивні розуміння, і це підхоплюють, так би сказати, священнослужителі в силу, так би сказати, своїх меркантильних, так би сказати, переконань і так сказати, не буду за це говорити, будемо казати, їм вигідно чомусь, щоб ми були, так сказати, церква, якщо що край, то звичай, а що друга хатка, то інша гадка, що доба, хоча Бог один. Значить, я хотів би звернути увагу на вашу, що тут не говорилося сьогодні, що на Закарпатті, можливо, один на Україні, а другий від Бойко, так сказати, Вагалевич, які вперше порушили проблеми етногенези краю, міжріччя Дунаю і Дністра, тобто, або, точніше говорячи, міжріччю Дніпра і Дунаю, так звану культуру причорноморських степів, і взагалі Причорномор'я, під Причорномор'ям розуміється Дунай і Дніпро, на нашому боці, то є верхів'я, так би сказати, болота
Волинський, а тут Балто-Чорноморський вододіл. Оце колиска загальновизнана, колиска білої людини. І тому, виходячи тлумачення про лемків, розглядаючи, вивчаючи, ми повинні такі речі розуміти, тому що ми заводимо мало що, ми заводимо самі себе в блуд, не вважаючи на титули, так би сказати, на рівні розумінь проблеми. У всьому існує ще громадянська думка, і ми мусимо уявити собі, що проблеми етногенезу у нас розробляється в нашому товаристві така праця серйозна, етногенеза арійських та доарійських народів, та за 20 тисяч років, так би сказати, по проблемам походження, в тому числі виходячи із етнологічних досліджень. Віра, міфологія, археологія і всі види культур, які вони ведуть. Ну, я вважаюся, то дуже багато говорити, а часу обмаль є. Я думаю, що ми зможемо зрозуміти все-таки, хто був тут, проживав. І, наприклад, говорити, що було вчора, і що було 20 тисяч років, і що було тоді, коли, так би сказати, позатлантичний період, так що субатлантичний період, коли формувався антропологічний тип білої людини, і путати ті речі, я вважаю, що це від нас не виведе. Я взагалі вважаю, що при вирішенні проблем нинішніх ми не повинні заглиблюватися в такі, ми повинні насущні проблеми вирішувати. Але продовжуємо далі, бо в нас ще тут є кілька виступаючих. Я попрошу до слова професора Ореста Чабана-Зенкова «Основи керування розвитком Львівщини». Тема моєго виступу названа – це основи керування розвитком Лемківщини. Значить, моя тема дещо відрізняється від попередніх. У нас співзвучна тільки з виступом пана Сікора. Його тема записана так, що минуле і перспективи Бойківщини і Лемківщини. Але перспективи – це таке побажання. А я буду говорити про те, що нам потрібні не тільки перспективи, нам потрібні науково обґрунтовані засади спрямування і правила керування розвитком. І як Бойківщини, так і Лемківщини, і України в цілому. На превеликий жаль, ми на даний час не маємо того здійсненого ні в масштабах наших товариств, наших етногруп, ні в масштабах територій, містей, областей, ні в масштабах держави. Державні структури є тільки виконавчі, адміністративні, включаючи міністерства і включаючи Кабінет міністрів. Це виконавчі органи, які відповідають за реалізацію державної політики. А по всіх галузях, як правило, державна політика не визначена, а міністерство її не визначає. Така сама ситуація і в нас, в Лемківщині. Ми не маємо свідомо, обґрунтовано, визначеного, чого ми хочемо взагалі-то на довшу перспективу для наших нащадків, і не маємо визначеного, на яких засадах будемо працювати, якими методами будемо працювати. І не маємо створених структур, ні організаційних, ні кадрів не маємо підготовлених для цього, ні нормативних законних прав, якими то повинно робитися. Тому я на завершити, тому що я повинен говорити коротко, завершити тих 10 хвилин. Я прочитаю тільки ті висновки, які я записав. Завідняк. Слово Павло Чучка, він автор словника Пан Ігор, а Завідняку? А він прийшов? Ви не виступаєте, мене не запрошували. Ні, то ви виступаєте, що ви так? Я готовий привітати товариство Лемків. Я маю симпатії до нього, до його керівництва, до його членів. Але я дуже сьогодні розчарований, що в цьому залі у нас у стороні, в обласному центрі Закарпаття, я не бачу нашої інтелігенції. Не бачу професури університетської, національного університету, не бачу із державного університету, не бачу вчительства, не бачу керівників національних товариств, які мали б згадувати за нашу українську культуру. І я в цьому виводу всіх відразу сенату. Саме воно не зробиться. Я, наприклад, позавчора дізнався, що в нас буде така конференція. Завдяки нашим моєму друзям, безперечно, з якими я маю особисто товариські, звичайно, стосунки. Я сьогодні стурбований тим, що я не бачу тут
тих людей, які мали б передусім цим займатися, кровно зацікавленими бути. Так, їх тут сьогодні немає. І я стурбований ще більше тим, коли починаю думати, чому це так. То є не тільки непоінформованість закарпатської інтелігенції, але і ігнорування. Ігнорування тої важливої роботи, яку мали б закарпатці робити. Тим більше, коли люди приїжджають здалека, з Львова, з Івано-Франківська, з Дрогобича, з Львівщини Галицької, з Львівщини Словацької і так далі, і так далі. Це по організації. У нас ще програма вже наша вичерпана, але ага, я перепрошую. Знаєте, що ви чисто механічно просрочили. Саме Белангілем поділки. Шановне панство, будьте уважні ще плюс. Своєї доповіді хотів би наголосити на одній справді важливій події, яка відбудеться наступного року, і що ми були чітко уважні до цієї проблематики. Мабуть, будь-яка народність з усім запалом прилучилася до цієї події, коли б вона стосувалася їхнього визначного митця, який прославив свою вітчизну. Не цуралися би, мабуть, Данте, італійці, знаєте, Шекспіра, англійці, Петраки, гуманісти, ті самі італійці і так далі, і так далі. І так само, коли ми маємо між нами присутнього духом видатного поета Богдана Ігоря Антонича, слід все-таки зосередити максимум зусиль для прослави цього імені, бо, мабуть, прославимось і ми попри нього, знаєте. Поет, який за 7-8 років зумів вчинити те, що, ну, бачите, ми пробуємо підсумки підводити, мабуть, і за цілі 20 років ми не зуміли зробити для прослави своєї батьківщини. Тому що він пройшов у плоть і кров поетичної тканини світової музи. Без сумніву, його перекладають на різні мови світу. Чому це? За що? Оце питання, яке лунає, мабуть, від перших його поетичних збірок, які так прискіпливо акумулювалися у будинках шанувальників поета. Вони доволі тоненькі. Ми б зараз, мабуть, і не купили їх за 4 гривні чи за 5 гривень. Коли б побачили на прилавках такі буклетики їхнього